Всім доброго дня, уважаємо колеги. Нарушення всіх правил, у нас без варіанту сьогодні. Виходять матки. Мусимо, погода, звісно, ніяк не можемо дочекатися, вже вечір. Мусимо відбирати, у нас маточники ізольовані. Но, тим не менше, все одно. Треба бачити, яка ситуація. Правильно чи неправильно. Сьогодні мають вийти, завтра останні. От одна вже зняв, одна вже вийшла. Ну, так не буде видко. Так, одна вийшла. Не видно. Так, і будемо забирати. Десь треба класти в теплий карман. Раз, потім доки до машини донесемо. Так. Подивиш погано видко. Так. А тут маточник у нас зарвався. Обично пользуємося кліточками гайдара. Ось раз полі маточника досить повні, вони того влізали. Самі ліпше підходять шприци. Через шприці підсаджуємо, інколи забиваємо. Там видно матку? Ні, матки тут нема, бо упав у нас маточник, посунувся, бджоли його зрушили, він посунув вниз. Ага. Його треба буде покласти на місто зараз. Так. Так, тут ще матки немає. Доста. Тут теж ще матка не вийшла, вона має бути завтра. Ну і тут одна на виході. Я так розумію. Теж буде на завтра. Так, один забрали, другий забрали. Так, у нас там по 2-3 бжилки, 4 максимум. Тут не розумію, що тут. Що у нас тут? Жирная матка вийшла. По-моєму, нет. Нет, маточник закритий. Маточник закритий, все. Сильно їх не тривожимо. Добре. Так, тут теж забираємо в карман. Тут місто харе доста. Доста тихенько, трошки де недобре. Недобре, но все, гніздо не розкриваємо. Но у нас варіантів немає. По-бистрому, скоренько зробимо. Дивимося, тут що у нас ще є, чи вийшла, чи не вийшла, котру ми оставляли для цієї сім'ї. Так, там матки не було. Так, тут ще матка не вийшла, але вона вже на виході. Ощинку так лишили, ощинку то і не було, ощинку ту натягнули. Ту ощинку натягнули. Добре, оставляємо на місце, матка буде тут завтра, все. А вошину можемо забрати для воскової моди. Ні, ощину коту. Ту, що той натягнули. Натягнути ще майбуш, нема час зараз. Все, закриваємо. Це екстрена ситуація. В такій погоді ми не відкриваємо сім'ю обично ніколи. Ну то не розумію, що страшно сильно відео великої не зробили, бо будемо розуміти завтра. Те, що не вийшло сьогодні, вийдуть завтра обов'язково. Робота. Погодні условия зараз сказали, але у нас була дуже жара велика. Треба і доща нам мало. Ми посіяли фацелію. Треба, аби наша фацелія добре зійшла. Все, файненько. Їздіть тепло, все закриваємо. Тривожити більше не будемо. Дві забираємо з собою. Два маточника, одну матку, що вийшла. Підсадимо добре. Все, всім пока, всього доброго.